Сьогодні можна цілий день блукати Миколаєвом, але нічого не почути про війну, подвиги наших бійців та підступність ворога. Це мирне місто зі своїми проблемами, негараздами, але мирне. Хоча не всім це до вподоби. Не хочу клеїти зайвих ярликів, знайдіть самі аналог узагальнюючої назви для людей, які навесні 2016 року вшановують в центрі Миколаєва загиблого героя Новоросії. Одного з тих, хто всіляко намагалися розпалити війну в нашому краї. Того, хто через, як він писав, переслідування СБУ був змушений тікати з міста, взяти до рук зброю і воювати за «руський мір». Окреме питання, що це за переслідування таке з боку українських правоохоронців, якщо від нього можна просто втікти. Цим і втікати не довелося. Щоправда, нам кажуть, що вони під пильним наглядом Служби безпеки. В кожному народі є певний відсоток людей, здатних зрадити свою країну, сім'ю, ідеали, які ще вчора вони начебто вважали своїми та єдиновірними. Ось він, наприклад, патріот України, скаже один, бендеровець, скаже інший. В пісні на фоні виступу рефреном звучать слова «Схід і Захід разом». Довольно пасивний изначально город Миколаїв, вдруг неожиданно взорвался и раскололся на две половины. Одна часть, которая стала на защиту революции, стала активно оказывать сопротивление существующему режиму и стала на сторону Виктора Андреевича Ющенко. Другая часть, которая вобрала в себя злобу и агрессию, которую несут сторонники Януковича. А це той самий, пардон, бендеровець через 9 років. Послухаємо. Вчора я розмовляв з Одесою і Херсоном. Зі сторони Одеси вони пропонують, оскільки Миколаїв, Одеса і Херсон практично однородні регіони, значить, підняти вопрос федералізації і образування єдиного федеративного об'єднання Одеса, Миколаїв, Херсон. У нас исторически одни корни. Мы назывались Новороссия и Литаврия. Неважно, какое название, но мы несем одни идеалы. Мы разговариваем по-русски. Відчуваєте певний дисонанс? Що ж сталося за 9 років? Що змусило людину так змінитися? А чи змінювалась вона взагалі? Чи були взагалі у цієї людини якісь переконання? Простежити процес ідеологічного формування або деградації ми не зможемо. Але ці роки були насичені повідомленнями про Антона Половенка, депутата Миколаївської міської ради 5-го скликання, якого влітку 2007 року затримали під час одержання хабара за вирішення земельного питання. Його тоді називали гвинтиком створеного партією регіонів у міськраді механізму викачування грошей з підприємців за надання земельних ділянок. Через 3 дні після затримання Центральний районний суд Миколаєва відпустив його під підписку про невиїзд. І підозрюваний чкурнув з міста, переховувався майже 3 роки. А коли його знов затримали, вдруге відпустили під підписку про невиїзд, і невдовзі він потрапив під амністію. Після цього, як громадський активіст, встиг поборотися за «руський мір» задовго до російської агресії, захищав нас від проклятих гомосексуалістів, боровся за вигнання невірних українських православних з храмів, на які має право винятково московський патріархат. А тут і 2014 рік прийшов. Ми сьогодні побачили дуже странний момент. Ми сьогодні побачили міліціонерів, у яких на руках жовто-блакитна ленточка. Мы подошли и задали им вопрос, что это означает. Не являются ли они представителями правого сектора? Потому что Киев заявил, что правый сектор станет костяком милиции. Ми не сепаратисти, наголошували активісти на таких мітингах. Ми не хочемо відділятися від України, бажаємо лише федералізації. Але логічним продовженням промов про винятковість миколаївців та всього Юго-Востока було скандування назви агресивного сусіда, якого кликали допомогти, врятувати від нелюдей бандерівців. Я являюсь представителем Союзу казаков России. Россия с вами. Россия вас не оставила. Сьогодні Миколаїв – мирне місто, хоча не всім це до вподоби.